Доброго вечора. В ефірі Суспільному медико-поділ-центр. Підсумковий інформаційний випуск. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у випуску ви побачите. За 300 метрів від історико-культурного заповідника пожежу очерету Межибужі зупинив водяний канал. Понад 800 робіт декоративного, житкового і образотворчого мистецтва представили сьогодні на заочній виставці конкурсі «Знай і люби свій край» у Грудківській області. 5 юніорів з Хмельниччини поїдуть на чемпіонат Європи з тхеквондо ВТ. Пожежа очерету в Меджибужі за 300 метрів від історичного замку зупинив канал, який з'єднує річки Бужок і Південний Буг. Про це розповідає директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. За його словами, на території державного заповідника саме відбуваються реставраційні роботи. Частина даху історичної будівлі покрита легкозаймистими матеріалами. Нагадаю, за словами меджибіжського селищного голови Михайла Демкова, очерет поблизу фортеці невідомі підпалювали минулими вихідними двічі. Сталося дійсно, можна сказати, трагедія, тому що кілька разів горіли плавні навколо Меджибужа. Для нас, як директора заповідника, як колектив заповідника, це є небезпека, тому що в повітря піднімаються тисячі таких летючих іскринок, які можуть попасти на дах чи залетіти в піддаще і роздуті бути вітром, і потім загориться дах, і зникнуть ті мільйони, які виділяються зараз на реставрацію. За словами директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олега Погорільця, дах частини заповідника, котрий саме реконструюють, покритий рубероїдом. Зараз в нас іде реставрація палацу, і він накритий тимчасовим дахом, який зроблений з легкозаймаючих матеріалів. І зрозуміло, це саме найбільша небезпека, коли ось ввечері такі прилетить тисяча таких іскринок, і кілька з них може бути роздуті вітром, і буде величезна пожежа. І тоді буде горіти не тільки плавні, а тоді буде горіти фортеця. Очерет навколо фортеці підпалили навмисно. Про це повідомив межибіський селищний голова Михайло Демків. Тоді був сильний вітер, хтось підпалив берег річки Південний Буг, Бужок, де з'єднається, і там вітрибухові сестри Загорба прямо пішла. Вітер дунув, і воно сухе, все це почало горіти. Підпалили, ну, воно дійшло до річки і затухло. МЧСники виїжджали, виїхали, ну, там своє зробили, свою справу, щоб воно не пішло на село. Я їм вдячний за їхню роботу. Протягом минулих вихідних днів до підрозділів головного управління від громадян селища Меджибі та Меджибіжської об'єднаної громади повідомлень про загоряння сухої рослинності не надходило. Не повідомляли про підпал у Меджибужі і правоохоронні органи. Про це нам розповіла прес-секретар Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, статистики щодо підпалів сухої трави у поліції не ведеться. За спалення сухої трави та листя можуть притягнути до адміністративної або кримінальної відповідальності. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини Поділля-Центр. Відповідно до статті 152 Адміністративного кодексу України, а саме порушення правил благоустрою, у поліції області цьогоріч зареєстровано 131 протокол. На 2 мільйони гривень завдано збитків державі через загорання сухої трави на Хмельниччині. Про це розповів начальник відділу пожежної безпеки Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області Сергій Ядух. З початком пожежонебезпечного періоду 2019 року на території Хмельницької області зареєстровано 36 пожеж сухої рослинності на площі понад 20 гектар. Даними пожежами завдано матеріальних збитків держави на суму понад 2 мільйони гривень. Основною причиною даних пожеж є необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Покарання у вигляді позбавлення волі може загрожувати за спалювання листя та сухої трави на землях сільськогосподарського призначення. Про це говорить начальник відділу Державної екологічної інспекції області Наталія Сологуб. За її словами, стаття 245 Кримінального кодексу України за правопорушення у сфері довкілля передбачає штраф від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ті самі дії, якщо вони спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, караються позбавленням волі на срок від 5 до 10 років. За словами Наталії Сологуб, дим від спалювання трави небезпечний для здоров'я людини та для тварин. До складу диму від спалювання сухої рослинності та її залишки входять пил, окиси азоту, чадний газ, важкі метали і низка канцерогенних сполук. Крім того, з димом у повітря вивільнюються діоксини – одні з найбільш отруйних речовин для людей та тварин. Пожежами в екосистемах завдається величезна шкода ґрунтам,
рослинному та тваринному світу. Чоловіка, якого підозрюють у вбивстві своєї співмешканки, затримали у Воронківцях Старокостянтинівського району. Про це повідомила прес-секретар Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, вбивство сталося після сімейної сварки. Чоловіка, якого підозрюють у злочині, вчора затримали. Інна Глега додає, 34-річний підозрюваний раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжки та нанесення тілесних ушкоджень. Цього разу йому оголосили підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 1 статті 15 умисного вбивства Кримінального кодексу України. І йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Наразі слідчі дії тривають. Попередньо відомо, що вбивство сталося вчора близько 2 години ночі в селі Воронківці під час сімейного конфлікту. Чоловік перебував в стані алкогольного сп'яніння. Він не описує сварки, схопив кухонного ножа і вдарив 35-річну співмешканку у спину. При цьому він поцілив прямо у серце. Жінка від отриманих травм померла на місці події. Згодом він розповів сусідці про те, що сталося, і вона вже свою чергу викликала поліцейських. У Хмельницькому капітально відремонтують вбиральні у парку Шевченка. Про це розповіла начальник відділу благоустрою міського управління житлово-комунального господарства Тетяна Сип. За її словами, також встановлять нову вбиральню біля дендропарку Поділля. В цьому році ми теж починаємо капітальний ремонт туалету в парку Шевченка. Проектно-кошторисна документація виготовляється, і я так думаю, що в квітні вона вже буде проходити експертизу. Ось потім ми об'явимо тендер і плануємо розпочати роботи. Також плануємо протягом цього року ще встановити вбиральню біля дендропарку Поділля, тому що це теж є нагальна потреба для наших мешканців. Ми неодноразово отримували звернення і тепер от належним чином реагуємо на них. Понад 800 робіт декоративного, житкового і образотворчого мистецтва представили сьогодні на заочній виставці-конкурсі «Знай і люби свій край». Експозиція діє в Хмельницькому обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Про це каже методист центру Наталія Василишина. За її словами, таким чином підтримують та заохочують молодь до творчості. На виставці представлені роботи вихованців позашкільних закладів області у 22 техніках. З них 19 – це декоративно-житкове мистецтво та 3 – з образотворчого, каже методист науково-технічної творчості Наталія Василишина. За її словами, кожне місто, район чи громада має подати по одній роботі в кожній з 22 технік. Роботи в техніці паперова пластика, писанкарство, м'яка іграшка, в'язання спицями та гачком, художня вишивка, бісероплетіння, ветинанки, живопис, батик та багато інших технік, які сьогодні ви можете побачити на виставці. Цьогоріч стало більше робіт, які відповідають головній меті конкурсу – популяризації мистецтва Подільського краю. Це переважно писанки, роботи в техніці паперопластики, вишивки, каже голова журі конкурсу Світлана Делікатна. Додає, розмаїття робіт показує бажання молоді працювати. Основна ідея конкурсу – це представити майстерність дітей Поділля на всеукраїнському рівні. То якщо природа рідного краю, то це має бути пейзаж український, а не африканський. Якщо це в'язання гачком, то бажано, щоб це були тваринки нашого регіону. Ну і так все решта. Для себе голова журі відмітила роботу з природних матеріалів «Осінній букет». Виконана вона відповідно до всіх критеріїв конкурсу, вона відповідає тематиці конкурсу і головне, вона відповідає головній ідеї конкурсу. Представляти Хмельниччину на всеукраїнський конкурс декоративного, житкового та образотворчого мистецтва поїдуть 22 роботи, по одній з кожної номінації. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля-Центр. 5 юніорів Хмельниччини поїдуть на чемпіонат Європи з тхеквондо. Про це повідомляє президент обласної федерації тхеквондо ВТ Сергій Пісоцький. За його словами, 130 спортсменів з Хмельниччини повернулися зі змагань, які відбувалися в Харкові. Це був чемпіонат України. Тривав він 5 днів. Участь брали юнаки, кадети, юніори, молодь та дорослі. Збірна команда Хмельницької області достойно виступила на цих змаганнях. Завоювали 39 медалей. Серед юніорів, молоді та дорослих зайняли третє командне місце. Я хочу сказати, що дуже достойно виступила збірна команда Хмельницької області на цих дуже відповідальних змаганнях. Відкрилися нові зірки. Виконали нормативи майстрів спорту України, зайшли в національну збірну команду країни.
Наш випуск на цьому завершено. Нагадую, що всі наші випуски ви можете передивитися в зручний для вас час в мережі YouTube, а всі наші матеріали в мережі YouTube, на нашій сторінці Facebook та на нашому офіційному сайті. До побачення!